Привіт, гарні люди, як справи? Зараз я готую блінці з капустою. Капустою не тільки готувати кімчі в Кореї, такі блінці теж можна. Просто тут мука і сіль і вода. І потім капусті треба. Я, чесно кажучи, я теж перший раз так готую, спробую готувати. Мені теж дуже цікаво, який смак буде. Кажучи, що всі кажуть, дуже смачно. Так, такий вже дуже приємний звук, правда? Так, скоро може їсти. Просто минулого разу, коли я готувала кімчі, трошки залишалося капусти, тому я придумала це корейською мовою. Печужан. Печу. Це капусти. Тобто пекінська капуста. Так, зараз я готую. Просто на сковороді олію додати і сильний вогонь треба. Просто смажити. І все. Так, як вам? Виглядає дуже смачно, правда? Єй! Смачного вам дня! І бережіть, будь ласка, себе! Па-па! Гарного дня! Дня, ігісіон!